Шановні народні депутати, до нас звернулась фракція народних депутатів, депутатська фракція у Верховній Раді, до складу якої входить більшість народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України, що має право коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України, передбачений 83 статтею Конституції. Згідно з частиною 8 статті 83 Основного закону України, коаліція депутатських фракцій у Верховній Раді України вносить пропозиції щодо кандидатур до складу Кабінету міністрів. Я зараз зачитаю ці пропозиції, отримані від фракції, і, власне, вони відповідають тому поданню, яке я хочу до вас озвучити. З огляду на зазначене звернення, я пропоную призначити Кулебу Дмитра Івановича на посаду віце-прем'єр-міністра України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Це досвідчений дипломат, людина, яка не один день захищає інтереси України на міжнародній арені, зокрема в Раді Європи. Федорова Михайла Альбертовича на посаду віце-прем'єр-міністра України тире міністра цифрової трансформації. Це айтішник, підприємець, один з лідерів, власне, там, політичної партії і, я так думаю, фракції в парламенті зараз. Молода, прогресивна, досвідчена людина. Дубілета Дмитра Олександровича на посаду міністра Кабінету міністрів України. Людина, яка створила Монобанк, яка велику частину часу після Майдану присвятила створенню iGov ініціативи і оцифрувала сервіси. Неймовірний досвід, я дуже сподіваюся, що він стане в нагоді нам в роботі Кабінету міністрів. Милованова Тимофія Сергійовича на посаду міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Професора, президента Київської школи економіки, досвідченого макроекономіста. Малюську Дениса Леонтійовича на посаду міністра юстиції України, досвідченого юриста, експерта групи Світового банку. Маркарову Оксану Сергіївну на посаду міністра фінансів України, людину, яка останні роки опікується фінансами України і, власне, завдяки їй відбулося дуже багато правильних зрушень в цій сфері. Оржеля Олексія Анатолійовича на посаду міністра енергетики та захисту довкілля України. Людину, яка більше 15 років віддала енергетиці і дуже добре фахово розуміється на цих питаннях. Криклія Владислава Артуровича на посаду міністра інфраструктури України. Людину, яка за останні роки перетворила добре відоме нам ДАІ і ці всі МРЕО на сучасні сервісні центри МВС. Бабак Альону Валеріївну на посаду міністра розвитку громад та територій України. Людина, яка велику частину свого життя віддала розвитку місцевого самоврядування, дуже добре розуміється на сфері ЖКХ. Новосад Ганну Ігорівну на посаду міністра освіти і науки України. Людина, яка після Майдану приїхала з Європи для того, щоб реформувати Міністерство освіти і досі там працювала. Скалецьку Зоряну Степанівну на посаду міністра охорони здоров'я України. Досвідчену людину, якщо я не помиляюсь, доцента Києво-Могилянської академії, людину, яка дуже добре розуміється на питаннях медицини. Бородянського Володимира Володимировича на посаду міністра культури, молоді і спорту. Досвідчений менеджер в сфері медіа. Я дуже сподіваюся на те, що досвід ваш, пане Володимире, стане нам в нагоді. Соколовську Юлію Сергіївну на посаду міністра соціальної політики України. Також людину, яка працювала в уряді, очолювала директорат, департамент статичного планування Кабінету міністрів. Дуже добре розуміється на питаннях соціальної сфери. Авакова Арсена Борисовича на посаду міністрів внутрішніх справ України. Людина, яка зробила великий вклад в те, щоб Україна залишилася принаймні в тих кордонах, яких є зараз, і зараз обіймає цю посаду. Коляду Оксану Олександрівну на посаду міністра у справах ветеранів тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб
України. Прошу підтримати цю команду. Я вірю в те, що з цією командою можна істотно покращити життя людей в Україні. Дякую. Я завершу. Дякую. Шановні народні депутати, переходимо до прийняття рішення. Нагадую, що рішення про призначення членів Кабінету міністрів України приймається Верховною Радою відкритим голосуванням за списком, запропонованим прем'єр-міністром України. Кандидати на посаду членів Кабінету міністрів України вважаються обраними, якщо за таке рішення проголосувала більше половини народних депутатів від конституційного складу Верховної Ради України. Шановні народні депутати, відповідно до статті 85, 114 Конституції України, на голосування ставиться пропозиція про призначення членів Кабінету міністрів України за списком, запропонованим прем'єр-міністром України. Оформити рішення згідно результатів голосування. Прошу підтримати та голосувати. Хто за? Один за, 26 проти, 45 утримались. Рішення прийнято. Вітаю вас!